Під час карантину у школах вчителі готуються до нових проєктів та конкурсів, займаються самоосвітою. А школярі отримують домашні завдання через інтернет. Використовуючи сучасні інформаційні технології та соціальні мережі, педагоги та учні мають можливість дистанційного навчання, щоб перехід до стаціонарного не став стресом. Практикується і зв'язок, і в онлайн-режимі, і в скайпі, і в фейсбуці. Дуже багато педагогів міста ведуть блоги, в яких безпосередньо контактують зі своїми дітками. Працюють в соціальних мережах, створюють ініціативні групи. Коли вчитель дає рекомендації батькам, як правило, це буває, якщо дитина навчається в початкових класах, на що звернути увагу, що прочитати, десь повторити, чи таблицю множення, чи написати 1-2 диктантики, прочитати 2-3 казки. Все це, звичайно, не є зайвим. Якщо дітки вже середнього і старшого шкільного віку, вони, як правило, безпосередньо контактують із учителем через соціальні мережі, оскільки змоги масового впливу зараз ми не маємо, і це, зрештою, може зашкодити в такій ситуації. Тому користуємося іншими методами. До цього процесу активно долучаються батьки. Вони розуміють, що десь треба виступити медіатором між учителем і дитиною, десь прослідкувати, щоб не весь час вона стирчала, вибачте за негарне слово, перед екраном комп'ютера чи телевізора. Медики, зрештою, кажуть, що на вулиці під час піших прогулянок здобути, підхопити вірус практично неможливо. Якщо є здатність десь вийти на двір, якщо дитина здорова, не захворіла, а просто перебуває в стані карантину із профілактичною метою, то це рекомендують і медики, і учителі. І цього режиму дотримуються позитивно налаштовані батьки. Уникати слід нудьги, песимізму, налаштовуватися на здоров'я, добрий гумор.